10 березня підприємство «Кривий Ріг Цемент» отримало першу партію – 40 вагонів для перевезення цементу моделі 1970-75. За контрактом до середини квітня очікується поставка ще 100 хопер цементовозів покращеної конструкції. Замовлення для «Кривий Ріг Цемент» виконує лідер вагонобудівної галузі України ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод». Даний проект є хорошим прикладом співпраці двох крупніших українських компаний. Наше предприятие на протяжении многих лет выпускает вагоны для перевозки цемента. Всего произведено более 30 тысяч вагонов. Из них около 1000 вагонов – это вагоны новой конструкции. В том числе такая модель вагонов и будет направлена нашему заказчику. На сьогодні компанія «Кривий Ріг Цемент» має 122 пневмовагони. Більшість перевезень готової продукції здійснюють із залученням хопер-цементовозів парку АТ «Укрзалізниця». Новий рухомий склад розширить можливості і збільшить загальний об'єм перевезень за рахунок власного транспорту. Качество нашої продукції і услуг є пріоритетом номер один для нашої компанії. Поэтому мы контролируем качество и модернизируем все этапы производства и отгрузки на постоянной основе. Увеличение собственного парка вагонов позволит нам быстрее и эффективнее доставлять цемент нашим клиентам. Новые вагоны позволят нам осуществить более 50% отгрузок собственным парком. Номінальна вантажопід'ємність кожного вагона – 74 тонни, що на 2 тонни більше, ніж у вагонів парку «Укрзалізниці». Всі вагони оснащені антивандальним захистом, брендовані та вже повністю готові до роботи. Співробітники з гордістю розповідають про нові вагони і вже чекають більш комфортної роботи. І здійснюють вагон, який наш. Кривий Ріг Цемент – 74 тонни. Як ви думаєте, який вагон приємніше отримують потребителі? Звісно ж, новий, свіжий, який швидко вигрузиться. Компанія «Кривий Ріг Цемент» – лідер центрального та східного регіонів із виробництва високоякісних будівельних матеріалів – цементу, бетону та гранітного щебеню. З вироблених на підприємстві матеріалів будують важливі інфраструктурні об'єкти – дороги, мости, тунелі, аеропорти, хмарочоси тощо. А це значить, що виробничі активи постійно треба удосконалювати.